Вітаю вас, з вами магазин «Автозвук.UA». Сьогодні ми розглянемо комплект габаритних світлодіодних ламп від компанії ALED на цоколь W5W, або ще його називають T10, з каншиною, тобто дані лампи не будуть вибивати помилку в бортовому комп'ютері. Артикул даного комплекту LGT02W. Фірменний в коробці комплект поставляється. Всередині у нас знаходяться дві невеличкі світлодіодні лампи. На кожній лампі знаходиться по 5 діодів. Колірна температура заявлена 6000 кельвінів. Підключається на 12 вольт. Верхня частина лампи металева. Зараз ми одну з ламп під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимось, як вона буде відсвічувати. Так, підключаємо лампу до живлення. Ось так от відсвічує лампа. Доволі таки яскраво. Білий світовий потік. Потужність світового потоку заявлена 250 люмен. Колірна температура 6000 кельвінів. Додаткові характеристики і ціну на даний комплект ламп ви зможете дізнатись на нашому офіційному сайті автозвук.ua.